Вітаю вас! На календарі п'ятниця, 28 липня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з головними подіями, якими закінчився цей робочий тиждень. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. У Житомирі з'явився острівок здоров'я для всіх. Житомирянку без попередження виселили з дому. Таргани на пиріжках і миші між прилавками. Як на це реагують покупці супермаркетів? Про це та інше далі більш детально. Президент Петро Порошенко підписав закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Про це повідомила прес-служба глави держави. Законом вводиться обов'язковий облік тепла та води. За оцінками експертів, це дозволить знизити на 3/4 обсяг неврахованих витрат води у внутрішньобудинкових системах і скоротити споживання теплової енергії впродовж 1-3 років в середньому на 15-20%, що в свою чергу сприятиме зменшенню споживання газу та скороченню викидів парникових газів. Нагадаємо, цей закон був розроблений з метою імплементації в Україні ряду статей директиви ЄС про енергетичну ефективність, що є частиною зобов'язань України перед Європейським Союзом. Президент очікує визнання автокефалії Української церкви, яка духовно та адміністративно буде незалежною від Москви вже в недалекому майбутньому. Про це він написав у Фейсбук. Вибір християнської віри князем Володимиром був і європейським вибором, зазначив Порошенко. Нагадаємо, що сьогодні відзначається День хрещення Київської Русі. Цього ж дня Православна церква вшановує пам'ять рівноапостольного князя Володимира – хрестителя Русі. Вища кваліфікаційна комісія суддів оприлюднила прізвища переможців конкурсу в новий Верховний суд. Так, у списку 120 обраних – судді, адвокати, науковці та інші фахівці в галузі права. Конкурс тривав з листопада минулого року. Заявки подали понад 800 бажаючих. Оцінювали їх професійними та психологічними тестами. Також вони пройшли перевірки Національного антикорупційного бюро та Нацагентства з попередження корупції. У Польщі провели генетичну експертизу 32 трун із тілами високопосадовців, які 2010 року розбилися під Смоленськом в літаку Ту-154. У двох виявили підміну тіл, у 13 – змішані людські останки. Про це повідомили на офіційному сайті польської прокуратури. За ці порушення під час транспортування загиблих Польща відкрила кримінальне провадження. Вже призначили допит Дональда Туска, колишнього голови уряду країни, якого вважають відповідальним за трагедію. Жителі трьох сіл Житомирського району вже вкотре обговорили земельне питання з обласними чиновниками та представниками Держгеокадастру. Люди відстоюють право на землі, котрі вони обробляють десятиріччями. Що вирішили цього разу, знає Світлана Самілик. Обговорити проблему виділення землі вкотре зустрілися на комісії в облдержадміністрації. Селяни з Кодні, Вартокиївки та Миролюбівки приїхали говорити з владою області та керівниками обласного Держгеокадастру. Тиждень тому селяни у відчаї перекрили трасу, аби привернути увагу до проблеми. Люди вимагають призупинити видачу дозволів на землю немісцевим, натомість оформити документи жителям сіл. Такого рішення вони чекають декілька років. Але чомусь ці не могли оформити своє право руками, а тут за тиждень з такою швидкістю вже все хорошо. От чому питання. Комісія розглядала питання, чому Держгеокадастр видав кілька дозволів на розробку документації за однією ділянкою. Представники структури пояснюють, що діють за законом, а виданий дозвіл ще не дає права на землю. Поясніть, яким чином на одну ділянку видається 3 накази? Дозвіл – це намір про якусь дію. І він, якщо надається на якусь земельну ділянку, тобто, по-перше, він ніде не фіксується, цей дозвіл. А друге… Фіксується ніде? Ні, я маю в виду, що нема чергових карт. Район дає викупівання з цього приводу. Да, приймається наказ про надання дозвілу. Нажимаєте кнопочку розпорядження землями, сірим світиться, куди видає наказ. Чому дозволи на розробку технічної документації видали без погодження з селищними радами, пояснити представники Держгеокадастру не змогли. Прокоментуйте, будь ласка. Ви можете прокоментувати ситуацію? Якщо я не бачу цих матеріалів, коли вони що... Це треба конкретно, коли зайшла заява. Послухайте.
громадяни знову підняли питання якості викопіювання документів та самого оформлення паперів. Люди не розуміють, чому на однаково оформлені папери не місцевим дозволи видали, а жителі громади отримують відмови часом без пояснень. Люди кажуть, що це подвійні стандарти. Дивіться, зробили документацію, є витяг, зареєстрована ділянка, подали на затвердження, написали зауваження, виправили. Вернулося зовсім інші зауваження, зовсім нові зауваження. Значить, ми проаналізуємо ваші документації, візьмемо ДРО на добровільну експертизу і побачимо, що ваші документи будемо дивитися, хто прав, хто винуватий. Люди вже звернулися до правоохоронних органів та на гарячу лінію міністерства. Мають намір позиватися до суду. Керівник Держгеокадастру в області пообіцяв призупинити видачу документів на спірні ділянки на півмісяця. Ми договорилися, маємо 14 днів. Те, що ми держимо, теж ви сказали. А на 15-й день? 15-й день я можу сказати, що можливо вже не робимо. Це все діло. Є ж ваше звернення громадян Коні на гарячу лінію на Київ. Яке сьогодні прийшло з Києва, підписано Гройсмані, що це діло. Цвяхи прийшло сьогодні до нас, по цьому питанню, де розписано по гарячій лінії, розібратися так, направити на Київ. Давайте сказати реально. Там тільки посолочні. Я вибачаю, але є? Є. Правильно чи ні? Сьогодні я грант його отримав, вчора день такий був, я не співав по всій пошті. Розписано по цьому питанню, ми зараз вже з нами, працює тім по поводу цього, що звернулися. Також будуть звернення на центральний Держгеокадастр, на уряд імені обласної державної адміністрації. На зустрічі вирішили до оформлення землі повернутися після аналізу раніше виданих документів. Світлана Самійлик, Катерина Омінська, телеканал СК1. Спортмайданчик «Острівки здоров'я для всіх» урочисто відкрили в Житомирі. Це перший завершений будівельний проект за програмою бюджету участі. У дворі багатоповерхівки встановили сучасні спортивні тренажери для людей різного віку та стану здоров'я. Чим цікавий об'єкт? Дивіться в сюжеті. Дякуємо за Майданчик! Голосно вас не чує! Дякуємо за Майданчик! Ну, молодці! Це в нас є такі активні люди. Так урочисто розрізали стрічку на відкритті нового спортмайданчика біля багатоповерхівки на вулиці Грушевського в Житомирі. Місцева дітвора охоче демонструє тренажери. Це приладдя малеча випробувала кілька днів тому. І гостям чиновникам пояснюють призначення кожного снаряду. Ким будеш? Як ви думаєте, скільки могло вміститися на цьому велотренажері, який взагалі має місце одне, так? Якісь варіанти є, скільки могло сісти на цьому велотренажері? Мало. Троє? Мало. Шість чоловік сіло на одну сідушку. Так що у нас навіть витримало шість чоловік. Спортмайданчик «Острівки здоров'я для всіх» складається з чотирьох умовних секторів. Тут півтора десятка тренажерів та пристосувань. Окремі снаряди пристосовані для тренувань людей з особливими потребами. Є навіть гойдалка для дітей на візках. Задача – витащити дітей з квартир, від комп'ютерів, від смартфонів, відірвати від смартфонів і дати їм можливість займатися на свіжому воздуху. Це навіть я сама, як автор, не надіялася, що він настільки буде популярним серед дітей. Вже навіть під час самого будування діти почали бігати, цікавитися, що буде, а коли буде. Було таке, що навіть вночі чутно було, що там балакає хтось, і хтось тихенько собі на тренажері займається. Я займаюся тут спортом, так? Розкажи нам про себе, бабуля також займається? Ти її заставляєш. Да. Спортмайданчик – це один з проєктів бюджету участі. Його облаштували бюджетним коштом, на що пішло 240 тисяч гривень. Люди самі проголосували, самі определили, який проєкт їм потрібен, самі проголосували, фактично самі отобрали підрядчиків, автори проєкту. Із 11 проєктів уже конкретно знаходиться 10. Еще один готовится к реализации. Первый такой строительный, монтажный проект, который реализован за счет бюджета учителя. У нас на подходе проект по 24-й школе, уже практически все готово. У нас готова документация еще по строительным проектам стрим-парка. У нас уже проходит экспертизу два проекта по речке Каменки. Бюджет учителя показал свою дееспособность. За пропозиціями житомирян реалізується 11 проєктів бюджету участі. На це з міської казни виділено приблизно 9 мільйонів гривень. Цьогоріч до бюджету участі подано майже сотню пропозицій від містян. Олег Шевчук, телеканал СК1.
Житомирянку виселили з дому, навіть не попередивши. Чиновники кажуть, що жодних прав на квартиру в жінки не було і немає. І відтак, в один момент жінка позбулася оселі. Поки 30-річна Інга ходила по продукти, невідомі замінили замки в дверях квартири, де вона проживала. Відтак, вона не змогла потрапити в оселю. Бідкається, що в помешканні лишилися замкнені кіт з собакою. Засунули, що тут там замок, нижній, а верхній – це не мій замок. Вот, другой, видите, как оно? У меня хотят отобрать квартиру. Я проживала с мужем более 5 лет. Мы жили в гражданском браке. У нас жили общее имущество. Громадянський чоловік Інги нещодавно загинув. Квартиру він не приватизував, а співмешканку не зареєстрував. Їхнє проживання в оселі фактично було лише квартиронаймом. Квартира являється комунальною власністю. В цій квартирі був зареєстрований тільки він один. Так як квартира не приватизована, це спор. Спорний вопрос рішається в суді. І я подала заявлення в суд, позовну заяву про встановлення прав на житло. У нього є дочка. Як ви розумієте, тільки дочка має право претендувати. Засідання суду заплановане на 1 серпня. Проте ані міську раду, ані в ЖРЕБ жінка про свої плани позиватися до суду не повідомила. Не знаю, на якому основанні ви там живете, в этой, ну, или жили. Не знаю, на якому основанні, що ми з вами ніколи не виділись. Якщо ви жили як гражданська жінка, а человек умер, и квартира осталась свободная, неприватизированная, относящаяся к фонду горисполкома, то, на мой взгляд, вы должны были сразу же, после похорон, там, на третий день, через неделю, прийти сюда и заявить о своих правах. Житомирська міська рада видала ордер на житло іншим людям. Про це Інга дізналася із записки в дверях. Зрештою, наступного дня нам вдалося зустрітися з новими квартирокористувачами. Саме цим людям міська рада видала ордер на квартиру. Ви вскрили квартиру неправомерно. Ви вникли в валюту. Це не ми. Хто? Це не ми. Жек скрили. У мене животні вмирають зараз. Сутки без їди і без води. Те, що полагається, то нам сказали і ми робимо. Зараз вон ходять ще представники. Ось ордер. Ордер. Крушевську доцензію. А що подивитися? Я хочу дату подивитися. Ордер. Понятно. Ордер. Представники поліції, там були представники інспекції з благоустрою і були представники МНС і ЖЕКу. Це була комісія. І повірте, маємо право міська рада відповідно до доручення вскривати квартиру комунальної власності. В міській раді кажуть, що свої речі Інга завезла в квартиру лише після смерті чоловіка. Тоді ж поміняла двері у помешканні. Чиновники говорять про великі борги за комуналку по цій квартирі. Посилаючись на дочку покійного, чиновники стверджують, що спільного господарства батько і виселена жінка не вели. А ця співмешканка, з якою він проживав останнім часом, коли людина втопилася, от вирішила все-таки таким чином заволодіти цією квартирою. Сусідка захищає Інгу. Каже, що добре знає жінку та її покійного чоловіка. Дуже порядочні люди, кстати. Держать кошку, держать собачку. И вот у нее случилось такое горе. Мы знали их и мои вот дети, внучка и ее муж. Очень з хорошої сторони, положительної сторони. Нові квартирокористувачі дали Інзі ключі від дверей. Люди погодили, що вона житиме у спільній квартирі до судового засідання. Світлана Самінник, Дмитро Пархомчук, Олег Шевчук, телеканал СК1. Правоохоронці встановили причетність раніше неодноразово судимого житомирянина до близько десятка грабежів і крадіжок. Чоловік виривав з рук перехожих мобільні телефони, а до приміщень потрапляв, пошкоджуючи металопластикові вікна. На Житомирщині поліція затримала серійного злодія-грабіжника. На слід зловмисника правоохоронці вийшли у результаті проведеного в обласному центрі комплексу оперативно-розшукових заходів. Не житомирянин, він проживав з одному з сіл неподалік від Житомира, це сусіднє з Житомиром село, 83-го року народження. Він раніше неодноразово судимий, тричі він судимий, в тому числі 2 рази за скоєння грабежів, можна сказати, таким самим способом, шляхом ривка, як і це було. В листопаді 2016 року він звільнився з місць позбавлення волі, де відбував покарання по умовно-дострочному звільненню. Не досидів він ще 1 рік і 2 місяці. Поліцейські встановили, що у червні рецидивіст вчинив щонайменше 2 грабежі. В обох випадках виривав з рук перехожих чоловіків мобільні телефони. У липні умисник скоїв низку крадіжок з торгівельних місць, аптечного пункту, лікарні та загальноосвітньої школи у Житомирі. До приміщень потрапляв, пошкоджуючи металопластикові вікна.
Йшов по місту, хотів зателефонувати жінці, дістав телефона з кишені. В цей час відчув, як мене штовхнули з боку, ззаду, вирвали з рук телефона і побачив, як вперед побіг незнайомий мені чоловік. Ну от все просталося раптово, не встиг його дуже гарно розгледіти, але ну, така от ситуація. Під час обшуку оселі затриманого поліцейські виявили чимало крадених речей. На присадибній ділянці виявили кілька кущів коноплі. Наркотичні рослини направлені на експертизу. З сукупністю скоєних злочинів, ти враховуючи те, що він скоїв і грабежі, і крадіжки, законом передбачається термін позбавлення волі від 4 до 6 років. Правоохоронці також встановили особу поплічника затриманого. Зараз умисника розшукують. Триває досудове розслідування у справі. За матеріалами Головного управління Національної поліції в Житомирській області. Таргани на пиріжках і миші між прилавками – сувора реальність житомирських супермаркетів. Про такі випадки житомиряни регулярно пишуть у соцмережах. Та як на таке реагують відвідувачі магазинів, розповість Ніна Томчук. Скарг на антисанітарію у продуктових магазинах чимало у соцмережах. Люди фотографують тарганів, мишей та мух, що повзують продуктами. Вразили відвідувачів одного з магазинів напівмертва миша, яка кволо пересувалась у відділі алкоголю. Відвідувач цього відділу охоче фільмував муки гризуна. Тваринка важко дихала та не орієнтувалась у просторі. Як часто житомиряни бачать мишей та тарганів у супермаркетах та як на це реагують? Мишей чи тарганів бачили в супермаркетах? Звичайно, неодноразово. Зверталась до адміністраторів, говорили неодноразово, що ця проблема буде якби вирішена, але після таких випадків до супермаркету цього вже не заходжу. Та нічого, пробігла мишка, там, от і все, і вся реакція. Не звертався, але, напевно, варто було. Просто це місце, в якому я постійно скуповуюсь, це місце біля мого будинку. Ось і трошки було неприємно бачити такі речі там. А все одно туди ходжу. В нашій країні антисанітарія – це в порядку речей. Видів не свіжу продукцію, наприклад, навіть позеленівшу на прилавках. А потім би потребував обов'язково адміністрацію цього супермаркету, для того, щоб навести санітарні норми якісь. Напевно, до завідувачів, а так не знаю навіть, куди звернутися. Не бачила ні разу ще. Ну, насамперед, адміністрацію. І більше в цей супермаркет би не заходила. Я не можу цього сказати. А то, що просрочені продукти, я бачу. Позвав би адміністратора, взяв би когось із активістів і дії такі треба. Житомиряни висловлюють недовіру деяким продуктовим магазинам. Містяни визнають, що періодично виявляють тарганів, мишей та мух, але частіше просрочені продукти. За таких знахідок фахівці радять звертатись до Держпродспоживслужби. Це повинно бути звернення від громадян. Там, ну, скоріше, що це скарга повинна бути. Угу. Воно буде. Є такий шлях і є можливості проведення позапланових перевірок в них. Якщо Держпродспоживслужба буде перевірку, і там треба буде провести якісь лабораторні дослідження, там продукції, там чи щось такі змиви, чи щось інше, то вони можуть до нас звернутися і вони нам доставлять ці проби, ми їх можемо перевірити. Для вирішення проблеми одних лише постів у соцмережах замало. Потрібно звертатись до служб, які проконтролюють ситуацію, та завдяки відповідним перевіркам встановлять ступінь небезпеки та знайдуть відповідальних. Ніна Томчук, Дмитро Пархомчук, телеканал СК. Безкоштовну експрес-перевірку на вірусні хвороби пропонували житомирянам у пересувній амбулаторії. Автомобіль з діагностичним приладдям працював на Михайлівській. До Всесвітнього дня боротьби з гепатитом громадські активісти та медики інформували населення про особливості недуги та лікування гепатитів. Гепатит С може розвиватися без яскравих проявів тривалий час. Тихий вбивця діє повільно та довго. На Михайлівській кожен бажаючий міг безкоштовно здати кров на вірус для експрес-діагностики і за 10 хвилин отримати результат. Основною нашою метою це і інформування населення, що можна проходити тестування і можна лікуватися. Сьогодні гепатит С виліковується. До Всесвітнього дня боротьби з гепатитами небайдужі створили і інформаційну кампанію. Цей тест реагує на антитіла, які вироблюються на защитну відповідь, на віруси. Організм реагує і виробляє антитіла. Він не показує сам вірус. Це ми, наприклад, виявляємо і відправляємо потім вже в спеціалізовану клініку. Ну, це, тобто, великий дуже процент, що у вас гепатит С. Лікар-інфекціоніст пояснює, аби виявити вірус на ранніх стадіях, треба регулярно проходити перевірку.
Люди, которые относятся к группе риска, должны быть обследованы наличие антител к гепатиту С. Кто относится к группе риска? Это лица, которые до 65-го года получали различные операции и уколы, потому что были многоразовые шприцы. Лица, которые часто получают переливание крови. Лица, которые употребляют наркотические средства. Лица, которые имеют хронические заболевания печени, и почек, и легких, которые часто лечатся. Лица, которые часто обращаются к стоматологу, вышедшие с мест лишения свободы. Лица, которые ведут беспорядочный половой образ жизни. Варіантів безкоштовного лікування в Житомирі небагато. Обласна больниця, обласний інфекціоніст видають препарати, і вони лічаться ілі здесь, ілі по місту жительства. Вот, і 35 чоловік в центрі СПІДа теж пройшли лічення. Ну, зараз в центрі СПІДа препаратів нет, а у обласного інфекціоніста ще є, можливо, є пару схем. По оцінкам, десь від 4 до 12 мільйонів осіб у нас інфіковано в нашій країні. І, на жаль, більшість навіть не знає, що вони мають такий діагноз, таке захворювання. На офіційному обліку в Житомирській області стоїть 1010 осіб, з яких 102 вже отримали лікування. Лікарі пояснюють, дотримання правил особистої гігієни може вберегти від хвороби. Після одужання повторне інфікування знову можливе. Імунітету організм не виробляє, та й донорам після пролікованого гепатиту бути не дозволять через наявність антитіл у крові. Ніна Томчук, Дмитро Пархомчук, телеканал СК1. Житомиряни просять відремонтувати фонтан на Польовій. Петицію з таким зверненням до влади зареєстрували на сайті міської ради. Мешканці міста пропонують виділити гроші з бюджету на реконструкцію фонтану та сквару навколо нього. За 5 днів петиція зібрала майже 100 підписів. Це більше третини необхідного для розгляду петицію посадовцями. На сайті Житомирської міської ради зареєстровано петицію про реконструкцію фонтану «Космонавт» в мікрорайоні Польова. Автор петиції зазначає, що цей фонтан – космічний символ міста. Автор петиції вважає, що впорядкування потребує і сквер навколо фонтана. Петицію вже підписала третина із необхідної кількості для розгляду житомирян. Фонтан «Космонавт» – одне із знакових місць на Польовій. На сайті міської ради з'явилася петиція від житомирянина щодо його реконструкції. Ми запитали жителів мікрорайону, чи потрібно виділяти на це гроші. Да. Чтобы хотя бы чище было. Конечно, тут столько детей отдыхает каждый раз. Сюда только все сходятся и на городок, и на фонтан. Это такое место на Полевой, которое действительно очень надо обновить. Я вважаю, що потрібно покращувати вигляд нашого міста. Виділяти треба, но в карман виділяти собі не треба. Поки що, мабуть, ні. Така в країні ситуація, що війна йде, що це може це якийсь рік можна і почекати. Ну, я думаю, що да, треба, щоб фонтан працював. Потрібно, мабуть. Ну, що це? Який вигляд має? Звичайно. Навіть дітям погуляти, він вже в жахливому стані. Фонтан на Польовій побудований 1986 року. За часи незалежності його ремонтували лише один раз. Світлана Самілик, Катерина Умінська, телеканал СК1. 25-та річниця створення високомобільних десантних військ Збройних сил України щороку відзначається 2 серпня. Представники командування ВДВ розповіли журналістам про досягнення за роки діяльності структури. Герой України, генерал-лейтенант Михайло Забродський, каже, всі 5 бригад показують гарні результати. Багатьом бійцям присвоєно звання Героя України, деяким, на жаль, посмертно. Наші бійці мають високу підготовку, а за деякими показниками випереджають колег за кордони військових формувань. Все, чим ми поступаємось, продовжуємо поступатися, це все-таки рівнем оснащення і, можливо, рівнем маршового забезпечення. По решті показників, перш за всіма, по наявності бойового досвіду, ми навіть їх переважаємо. І вони, до речі, не приховують той факт, що коли вони приїжджають сюди з різного роду тренувальними місіями, готують наших військовослужбовців, діляться своїм досвідом, вони також набувають нашого досвіду. Велика увага приділяється саме психологічному забезпеченню, а іменно підготовці наших психологів та навчанню наших командирів, наданню першої психологічної допомоги під час виконання завдань за призначенням. Працюють 2 групи внутрішньої комунікації, до складу якої входять офіцери-діолог, психологи, капілани. Започатковується новітня історія високомобільних десантних військ. Ми потихеньку відходимо від совковських оцих традицій, далі бачень розвитку десантних військ Радянського Союзу.
Тому є нам чим пишатися на сьогоднішній день. Що стосується святкування цього року, по традиції делегації від всіх військових частин будуть зібрані від однієї військової частини. В цьому році це буде 25-та окрема військово-десантна бригада, СМТ «Гвардійська», Дніпропетровська. У Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова 29 липня відбудуться святкові заходи з нагоди випуску молодих лейтенантів. Під час цих заходів відкриють оновлений вхід до інституту з пам'ятними знаками. Та вже наступного дня військову присягу складуть студенти факультету підготовки офіцерів запасу. Крім цього, відбудеться концерт та виставка військової техніки. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам вдалих вихідних і тільки хороших новин. Залишайтеся з нами. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 28 липня. В студії Ольга Топольницька. Вітаю. Всесвітні ігри 2017. Українці вибороли 4 медалі першості. Українські кікбоксери завоювали 2 золоті та 1 бронзову медаль на Всесвітніх іграх, що тривають у Польщі. Золото здобули Віталій Дубіна, який у фіналі у ваговій категорії 71 кілограм не залишив шансів болгарцю Богдану Шумарову та Урфан Сенанзаде у ваговій категорії 53,5 кілограми. У поєдинку за перше місце здолав серба Олександра Коновалова. Бронза дісталась Роману Головацюку. Ще 2 перемоги на Всесвітніх іграх вибороли українські веслувальники на ергометрах в приміщенні Олена Буряк та Антон Бондаренко. Теніс. Українка вийшла у чвертьфінал прем'єр-серії турнірів WTA. Катерина Козлова вперше в сезоні вийшла у чвертьфінал прем'єр-турніру жіночої тенісної асоціації. 23-річна українка в 2 сетах у шведському місті Бастад упевнено перемогла Мону Бартель з Німеччини. У наступному раунді змагань Козлова поміряється силою спортсменкою із Данії Кароліною Возняцькі. Дефлімпіада 2017. Українці вибороли 81 нагороду. Серед них національна дефлімпійська збірна команда України здобула 19 золотих, 29 срібних і 33 бронзові нагороди та стійку 2 позицію у загальнокомандному заліку. Нагадаю, головні змагання 4-річчя серед нечуючих спортсменів тривають у турецькому місті Самсун з 18 до 30 липня включно. На них Житомирщину представляють 3 дефлімпійців. Один із них – 16-річний Лука Нецяга, який є наймолодшим учасником української збірної та нещодавно виборов бронзу з дзюдо. Футбол. Ліга Європи. Олімпік Паок 1-1, Олександрія Астра 0-0. Донецький Олімпік зіграв нічию з грецьким клубом Паок 1-1 в матчі 3-го кваліфікаційного раунду Ліги Європи. На 49-й хвилині зустрічі відкрив рахунок Олімпік. Біленький пробив головою повз голкіпера після розіграшу стандарту. Гостям знадобилося 10 хвилин, щоб Енріке зрівняв рахунок, замкнувши передачу партнера на дальній стійці. Відтак у дебюті в єврокубковому матчі Олімпік здобув позитивний результат і на рівних грав із досвідченою командою з Греції. Матч-відповідь відбудеться 3 серпня. Крім цього, свій перший матч у 3-му кваліфікаційному раунді Ліги Європи зіграла Олександрія проти румунської Астри. Зустріч завершилася із рахунком 0-0. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!